1032 випадки туберкульозу зареєстровано за 2018 рік на Закарпатті. У рейтингу областей країни це золота середина. Показники краю на 13-й сходинці. Від хвороби минулого року померло 150 закарпатців і кожен четвертий – з Виноградівщини. Нові випадки та рецидиви, а їх було 848, реєструють переважно серед чоловічого населення – понад 600. Найбільше хворих серед непрацюючих працездатного віку, в основному ромської національної меншини, серед лідерів – сільське населення. Епідемічна ситуація, на превеликий жаль, залишається складною. І рівень захворюваності – це перші виявлені хворі на туберкульоз плюс рецидиви на туберкульоз. Сьогодні в нашій області складає 67 випадків на протязі року, перерахунок на 100 тисяч населення. Трохи помінялася структура. Вперше виявлених стало на декілька чоловік більше, а рецидивів стало на декілька чоловік менше. З 28 випадків виявлення туберкульозу у дітей найбільше – це 12 до 4 років, 7 у дітей 5-14 років та 9 у підлітків 15-17 років. Є тенденція до стабілізування захворюваності дітей на туберкульоз. Ну, але, в принципі, те, що діти хворіють на туберкульоз, це є логічним, тому що доки є дорослі хворі, доти будуть і діти, тому що для дитини джерелом інфекції являється дорослий хворий. Варто додати, із 19 дітей до 14 років третина – не вакциновані. Найдієвіший спосіб профілактики туберкульозу – це вакцинація. Якщо у 2015 та 2017 роках були перебої у постачанні БЦЖ, то у 2018-му забезпечення було 100%. Як наслідок, минулоріч у пологових відділеннях та будинках області охоплено вакцинацією майже 97% новонароджених. В цьому році наразі нам відмінили вакцинацію у ревакцинацію у семирічному віці. Лишилося в нас лише один захист у пологовому будинку – вакцинація, і яку ми стараємося виконати всім дітям, які мають до цього медичні допуски. Це основний метод профілактики туберкульозу. Сьогодні відпускати дитину в життя у цю щільність інфекційну, яка є в нашій області та в цілому в державі, я думаю, без цієї вакцинації просто неможливо. Батьки повинні про це пам'ятати і це робити. А от показник проведених проб МАНТУ у 2018 році трохи знизився. Лікарі наголошують, не треба нехтувати туберкулінну діагностикою, адже це наразі єдиний метод виявлення хвороби.